А на час вбивства Шеремета я знаходився ще в полоні, сидів в Макіївській колонії. Ну, так що я трошки, ну, не зрозумів, чого можуть звати. Можливо, з-за того, що я там знаю деяких фігурантів, як так сказати, підозрюваних. Ну, я не рахую, що вони такі є. Знаю тільки одну дівчину, Яну Довгрі, то я з нею познайомився влітку 2019 року. У гостях вона там була, і так і познайомився. Бачив тоді раз, і, ну, кілька разів вже на судах, коли були, то бачив. Так, ну, я активно ходив, підтримував, ну, в суди. Ну, бо я рахую, що ця справа – це, ну, якби амбіції одної людини, щоб остатися на посаді.